Що стосується нульового обробітку ґрунту. Всі прекрасно розуміють, що даний спосіб обробітку ґрунту передбачає, що в нас немає інтенсивного втручання у фізичний стан ґрунту, в нас немає заробки рослинних решток, відповідно, вони залишаються в нас на поверхні ґрунту. І як наслідок, от те, що в нас рослинні рештки залишаються на поверхні, де є джерело надходження інфекції для наступних посівів, і підвищує ризик розвитку як хвороб, так і розвитку в нас шкідників. Відповідно, за такого підходу автоматично зростає навантаження на хімічний захист рослин. Автоматично збільшується кратність обробок, автоматично збільшуються і норми витрати препаратів. Тобто, коли ми говоримо про нульовий обробіток ґрунту, який передбачає збереження рослинних решток, зрозуміло, що ми маємо і адаптувати систему захисту, враховуючи те, що більша норма, більш ефективний продукт. Оце має бути в основі. Знову ж таки, ми маємо орієнтуватися на цільові об'єкти, які присутні в господарстві. Тому що в кожному господарстві це буде зовсім інша ситуація, бо буде абсолютно інший набір культур, які будуть присутні. Якщо це насичення зерновими культурами значне, тобто це може бути насичення нашою озимою пшеницею, насичення кукурузою, досить часто тут ще присутня соя і так далі. Відповідно, в такій сівозміні в нас в першу чергу будуть проблеми з кореневими гнилями, в першу чергу у нас буде проблема з фузаріозами колоса, також тут буде інтенсивно розвиватися септоріоз листя, розвиватися бура жовта іржа, розвиватися піринофороз. Оце той спект, на який ми маємо знову ж таки заточувати нашу систему захисту у таких посівах. При цьому знову ж таки високоефективні продукти з пролонгованим періодом захисту до 30-40 днів. Це якраз от продукти типу Капало, Адексер Плюс, Осіріс Стар. Вони реально гарантують ось цей пролонгований захист, високу ефективність. І, звичайно, знову ж таки, не мінімальні норми внесення, які фактично вважаються профілактичними, а потрібно вже буде використати середні, максимально, оскільки високе інфекційне начало.